Харків, вулиця Шевченка, школа номер 134. Саме вона стала епіцентром боїв, коли окупанти вдерлися до Харкова у перші дні повномасштабного вторгнення, вважаючи, що їх тут зустрічатимуть з хлібом та сіллю. Та захисники Харкова дали відсіч ворогу. Тут, на вулиці Шевченка, окупанти захопили школу і навідріз відмовилися здаватися українським військовим. Тоді у лютому школу блокували російські спецпризначенці. Захисникам Харкова довелося ліквідувати їх просто на місці. Зі школи, що в цьому районі вважалася з елітних, залишився фактично лишень фасад. Щоб діти мали де навчатися, школу, каже мер міста Ігор Терехов, доведеться будувати наново. Ця школа, вона обслуговувала весь мікрорайон. От весь мікрорайон, який тут є, це часом все, там більше жилі там, а все. Це єдина школа в цьому мікрорайоні. Тобто більше не дійсно? Так. І, тобто, її по-любому нам потрібно нову відвідати, сносити її придеться. Да. Здесь є новий стадіон, він як-то пострадав, але хто має ремонтувати. Но эту школу придется заново полностью. Но школа, я вижу, была или реконструкция, что-то. Конечно, это новая школа. Есть. Проект есть, все. Мы полностью реконструировали эту школу. Видите, фасад был хороший. Все было, котельная, все. И очень хороший спортивный комплекс, потому что весь микрорайон сюда ходил сюда. Поэтому мы сегодня должны будем снести эту школу и заново ее построить. Щоб повністю звести школу, потрібно щонайменше 7-8 місяців, повідомив міський голова. Щоправда, зараз у Харкові розробляють концепцію того, як навчатимуть дітей під час будівельних робіт. Руйнування закладів освіти мегаполіса колосальні, оскільки ворог практично щодня протягом 2 місяців бомбив місто зі всіх видів зброї. У нас 108 школ в той чи іншій степені пострадали. Не говорю, як... Но есть очень разбитые школы, поэтому нам нужно будет организовывать и две смены заниматься деткам, да, потому что такая ситуация. Кампанія з відбудови міста та всієї понівеченої війною інфраструктури у Харкові вже стартувала. Наразі міські спеціалісти на пару з британськими архітекторами займаються створенням нового генерального плану мегаполіса. Головна увага з урахуванням подій останніх 3 місяців буде приділена питанню безпеки. Так, всі нові школи, дитячі садочки, лікарні та навіть житлові будинки обов'язково повинні бути з укриттями та сховищами. Леся Копелюк та Станіслав Дейнеко, Харківські Звістя.